вчимо рідну мову. На уроці рідну мову зараз будемо вивчати. Розберемо кожне слово, щоб її нам краще знати. Бо вона така чарівна, мелодійна, так звучить. Поміж мовами царівна, як без неї в світі жити? Можемо ми осиротіти, як не будемо мови знати. Українську мову, діти, треба вивчити на п'ять, бо вона нам найрідніша, зрозуміла і ясна, поетична, найсвятіша і чарівна, як весна. Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське щире слово хай звучить на цілий світ. Мова в нас така чудова, мелодійна і ясна, солов'їна, світанкова і чарівна, як весна.